Солдат! Газету візьми! Привіт! Дякую! Ти диви, яка гарна! Давай прокачай! Інший раз! Давай, давай, ні, давай! Роботи багато! Ось така дівка! Така ж така! Та не твоя! Буде моя! Побач! Що? Вічно! Йо! Чуєш? Спробуй не прийти! Що фотоапаратом до сільради прийшов. Колгосп приймати будуть. Знімати все треба. А ти що? Сказав, що немає фотоапарата, продав. А він? Каже, з землі достань, я вас знаю, жидів. Так і сказав. Та ще такого наказав. При німцях такого не було. Господи, знайшов, що згадувати. І буду згадувати, ніхто не видав, а зараз би видав. Боже, скажи, кого тепер боятися? Господи. Василько, то мені завтра в район. Завтра о 6. Снісувати треба. Братва, давай быстрей. Стакан-то горячая. О, ребята, Фічко едет. Привет. Доброго ранку. Привіт, що обіцяв. Здорово. Василенко, у себе? Дров, курити маєш? Привіт. Маю, маю. А що ти, хлопці? Ти ж знаєш. Я чув, чув, що в нашому селі творилося вчора. От хлопці. Привіт, здорово? Привіт, привіт. Здорово. Здорово. Здорово був, козача. Привіт. А? Привіт, привіт. Ух ти, ти чого дивилися? Ото влада називається. А що, нині свято яке? А хіба ні? Свято? Диви, яке літо. Чудак, літо чудове, я сам бачу. Дивися, ти поки не набридла. Набридло? Тобі скільки років? Та вже за 40. За 40? І вже набридло. Рано тобі, товаришу голову, набридати стало. Нічого, нічого, доживеш до моїх років, тоді сам побачиш. Що тебе, Федоре? Слухай, мені треба пару людей. По деяких хатах проїхатися. Що підписала заяви? А дай що-небудь сьогодні підпише? Як гарно лякнути, підпишуть. Стій, стій. Ми з хлопці приїхали. Ми тут побудемо? Я думаю... Ні, ходімо зі мною. Гаразд, тоді. Ходімо. Килино! Агов! Килино! Килино! Ходімо, хлопці, ходімо, зараз побачите молодицю. Гарна, здорова. Чоловік на війні загинув. Схоляри файна, але дуже бреклива. Боже, помагай тобі, Килино. Добрий день. Ох, помощ. Чого ти мовчиш? Ти хоч би людям добрий день сказав. Коби він був добрим, я б сказала добрий. Що ти хочеш? Заяву підпиши до колгоспу. Ще хто підписав? Яке твоє діло? Ти жінка фронтовика, повинна підписати і принести мені. Підписуй. Як жінка фронтовика, я мала б тебе на порій не пускати. І нас теж? Угу. Ну, давай, підписуй. У нас часу немає. Як ви ж автоматами заганяєте. Ой, Килино, Килино. Прикуси свого язика. От так би давно. До речі, не забудь, що завтра твоя черга їсти варити. Що? Кажу, твоя черга їсти варити. Кому? Їм. Що, їдна? Ну, там видно буде. Вже би завтра зрання була.
ще раз. Ага, ти все газдуєш, газдуєш. А чого вовком дивишся так на нас? Ми ж прийшли не арештовувати тебе. А воно, може, було б ліпше, якби заарештували. Хоч би діспався б. Чого прибув? Заяву треба підписати. Яку заяву? До колгоспу. Землю з тобою гробити. Землю, кажеш, гробити. Ех ти, що фронтовик. Дай руку. Руку дай. Що болить досі? А ти не шкодуй. Ти що, був там зі мною, що ти мене допираєш? А ти не шокай. А ти не гавкай. Бачили ми таких. Яких? Розумних. За чужий рахунок. Пойдемте. Видите? Іван не в духі. Та бачу, бачу. З нього той дух треба вибивати. Поїхали звідси, хлопці. Я ж кажу, нам треба хоч тимчасово зупинити процес повального виселення наших людей до Сибіру і зірвати насильницьку колективізацію, так? Висилаю сьогодні. Ройовий Метуса за вашим наказом прибув. Хлопці, підете втрьох. Ви всі з одного села, значить ніякого супроводу вам не потрібно. В селі про вас ніхто не повинен знати. Запам'ятайте, четвертий ящик треба забрати з собою. А схрон зірвете. На ліквідацію Орлова даю вам тиждень. Шифр з вами? Так. Віддаємо листівки. Ще, хлопці, нікуди не заходите. Навіть до батьків. Ну, з Богом. Что такое? Ховаешь? Колгоспу ему закортило. Хай лучше в грамотку себе запишет. За упокой. Ну что, нема? Нема. Ніде нема. Провірте ще. Добре. Певно, в гарнізоні ночує. Від совітів ні на крок. Так вже паскуді кортить, живо його фотографія попала в газету. Нема. Всюди шукали. Ніде загляньте нема. До Льоху. Ти нагадай йому. Чуєш? Нагадай йому, що в нього є дитина. Що він, крім як голова, ще й тато. Thank you.
Ух ти, мій козачок, що таке? Приходили вночі партизани з лісу, шукали тебе. Правда, мамо? Правда. Що, знову приходили? Ну, нічого, нічого. Ми скоро повикорюємо з тих ям. Ти хоч би сина пошкодував, бабуш. Так і сказали, вже би пам'ятав, що ти його тато. Ну, іди до хати зимно, іди. Я знаю, хто я. Я тямлю, з ким я. А вони хто? Хто вони, хто? Ні, я свою спину на них гнути не буду. Чуєш? І син мій не буде на них гнути свою спину. Хто приводив? Ковальський. Ковальський? Василь? Ну що ж, добре. Отак якраз його сестри почнемо. Разом з тим жидом. Бога побійся, його ж все село переховувало. Оце все мав би нам подякувати. Хто його привів сюди? Совєти. А він, видиш, он як все треба було. Перевірили. Герберт Янкель, Майсеєвич, запольщий вчитель Львів. А коли прийшли, сказали йому, так і так, треба йти в школу працювати, а він каже, ні, я фотограф. І все. Ну, нічого, нічого. Тепер буду фотографувати білих медведів. А тобі до того є діло? Так. Німці не встигли порядок навести. А ми наведемо. Наведемо порядок. І будуть жити так, як ми скажемо, чуєш? Ні, не на такого вони натрапили. Шлях би їх трафив. Я на своїй землі. Розумієш? У себе вдома. Тільки час нам, дайте час. Дайте нам час, і люди мені спасибі скажуть. І не тільки мені, а всім нам. Ти пробач мені, я не буду снідати, не маю часу. Я поїхав. Їдь. Слава Ісусу Христу. Амінь, слава. Бачу з самого ранку. Смуга. Що заробиш? А ще й з онуком. Та не мій, міськів. Слухай, Кіндрате, якщо можеш, дай пачку пиломону. А гроші? Та знаєш, зараз немає. Запиши мені у борг. Федьку останній раз. Ну, як торгується? Та з такими, як ти тут, дідька лисого, наторгуєш. Бачу, новий товар привезли. Ага. Дякую. Ой, ти зрання. Здорово. А це що таке? Та дурне. Що, Василенко, в себе? А так, у себе там. В гарнізоні все тихо? Слава Ісусу. Поки все нормально. Олія є? Немає. Що за жива? О, бач. Сучка. То що за жива? Ну, я теж думаю. Добре, я пішов. Ну, бувай, бувай. Давай, бувай. Бувай. Іду, що я цукерку хочу. Кіндрат, зважимо 100 грамів. Закусити дати? Ага.
Пане вояку, я хочу вам щось сказати. Що таке? Вони там. Хто? Троє із лісу, у Федори. Вона жиє сама, чоловіка є ще ваші застріли. Так. Ви вже вибачте, тіточку, що потурбували вас. Якби не ті постріли в лісі, та ще ранок застав нас, ми б до вас не завернули. Йой, не суши собі тим голови. Під коли загинув мій чоловік, я нічого не боюся. Скоро буде сніданок. Добре. А може я піду і скажу твоєму таткові, що ти тут? Що ти живий, що він знав, щоб ти з нами? Та ви що? Про мене в селі ніхто не повинен знати. Боже, борони. Я б сам їх хотів побачити, але ж... Як вони там? Добре. Може, я таки піду, скажу, що ви тут, господи, такі діти воюють. Не треба, я прошу вас, не треба. Господи Боже, ой, які б вони були раді, якби знали, що ти тут. Ну, зараз буде картопелька. Як побачите батька, то не кажіть, що ми до вас приходили. Добре. Ви нас не бачили зовсім. Гей! Хаті, здавайся! Кидайте зброю, виходьте в одному гаражу! Дурва мать! Палиш. Добре. А ну давай вікно закриємо. Тіточко, передайте селянам, хай читають. А оце обов'язково спаліть зараз. Давай. Паліт, тіточко, паліт, паліт. Давайте, давайте, скоріше, ріднесенька, мила, давайте. Господи, змілуйся. Ну все. Помагай, Боже. Михайле! Що? Скачи у вікно! Сам скачи! Виходь! Гарантую життя! Ну, брате, прощай! Слава Україні! Слава! Мене живим взяти. Михайло, братіку, добий. Добий мене, брат. Хлопці, я здаюся. Тільки з братом попрощаюся. Згода! Кидай автомата! Корни. Ай, не дай псячого москаля. Мене живим взяти. Прощавай, братіку. Прощо. Прощай. Руки.
шукати все. Товариш лейтенант, до машини віднеси. Буйко Іване. А. Добре, що ви тут. Вам лист. Мариню, а для мене ніць нема? Нема. А Вуйко Петро там? Там, там, у млині. Ага. Не то що, твоє пісня пише. З того села? Не знаю, то їлам корову, прийшла в хату, а вони вже тут. А той третій? А він що, втік? Ах ти ж, в районі все скажеш. Машину її! Тимко! Кричи! Сховай! Сховай мене! Господи, звідки ти? Хто тебе так? Боже мій! Ну, йдемо, йдемо. Тимко? А мої де, Федоре? Кто здесь? Где бандит? Куда дели Бандеру? А никого не видел. Воронов, сюда! Где Бандера? Ты здесь никого не видел? Давай наверх! Давай! З вашого села? Ні, ми такого не виділи. А з якого? Не знаю. Ага. Де фотоапарат? Ну, частиш, іди, фотографуй Бандеру. Ти також не знаєш, з якого села? Ви що, справді не знаєте? Глянь, з того села. Yeah.
Василь, вихай. Что произошло? Здравия желаю. Беда, товарищ майор. Тимчука вбили. Але ми двох бандеровців вклали в горготи. Батько над ними плаче. Третій втік, але нічого, розшукуємо. Розшукаємо обов'язково. Ну, показуй. Наізнанку вивернися, третього найди. Я переконаний, він в селі. Зв'язки не відмітиш. Знайдемо. Посмотрим. А ось. Він все скаже. Заберите его. Навоза, це падло! Знову чекай, тебе провожу. А тобі що до того? Заздриш, мабуть. Ненавиджу. Двох дядьків моїх вбили. Хіба то він совіти? А він хто? Вже другу яму коло нас в лісі копають. Сергій не такий, він нічого не знає про нас. Тільки то, що каже історичка. Я йому розповіла про поляків, як вони нас польщували, про німців, як наші їх били. І повірив? Повірив. На їхній Україні теж вмирали з голоду. Вони і зараз вмирають. Зараз не те, тоді був. Чи тільки йде? Ясно. Кілька вас було? Троє. А що з братами? Загинули героями. Що в них було? Схема, шифри. Встигли знищити. Федора спалила, встигла. Коли нас оточили, я втік, у мене були листівки. Я їх порозкидав у хаті. От, до речі, залишилась одна. Ага. Так. Так. Навіть знає кожна совєтська людина, а що тут в Україні? Перша в історії СРСР явилося вогнище революційно-визвольної боротьби за повалення більшовицького експлуататорського режиму. Поновлення народу Совєтського Союзу, піднімайтеся на національну соціально визвольну боротьбу за перебудову СРСР на принципі незалежних національних держав всіх совєтських народів. Слава Україні! Сокіл, розможе передай Марині. Гаразд. Скажи, завдання ти мав те саме, що і горготи? У мене були тільки листівки, література і все. Ну, коли я заходив, Крайовий наказував їм ліквідувати Орлова з секретаря райкому і про схорон. Забрати з собою четвертий ящик і все зайве знищити. По-моєму, так. Зрозумів. Як, плаче? Нічого. Пройди. Допоможи Соколові роздрукувати листівку. Дозвольте? Іди, іди, іди. Видають. Сталін вирівнює. Знову самостійно. Мабуть, з центру йшли з якимось завданням. Без сумніву. Що з солдатом? Мертвий. Жаль хлопця. Шкода. Батькам поки що не повідомляйте. Ми так і робимо. Хто ж третій? Хто той третій? Шукаємо. Але тут ще не хата, схрон. Ворові запеклі всі. Викорчовувати. Викорчовувати всіх, від старого до малого, зрозуміло? Ми побудуємо нашу Україну.
країну радянську. Федько обіцяв приїхати. Щось затримується. Він після цього випадку вніс зміни. Ознайомився? Дивився. Ну що, є зауваження? Ну як вам сказати? Є там і нормальні сім'ї. Нема, лейтенанте. Нема. Ти в їхніх хатах буваєш. Бачив на стінах? Хрести, ікони, Шевченко. Але ж ми всі його вчили. У них інакше, Шевченко, лейтенанте. Їм до нашого батька Тараса йти. А цим ось їхати. Значить, є вагони на 2000 чоловік. Твоїх 200. Угу. Завтра до обіду, щоб були на підводах. На вазах. Хороший ти чоловік. Да. Ох, і загадка ти для мене, лейтенанте. Та хоч возами, хоч саньми. Все одно реквізуємо. А щоб були, ясно? А? Самостійно. Будуть. От так-то. А ось і Федько. Дозвольте. Заходь, заходь. Добрий день вам. Здравствуйте. Не треба, далі я сама. Що сталося? Ти чогось боїшся? Я нікого і нічого не боюся. Леся, так що ж справа? Ні-ні-ні, не наливай. Друже, вставай обідати. Щось я сьогодні рано встав. Сьогодні господиня смачно готує. Калино. Так. Так ні, ми ж... Ще добав? Ми ще раз звірили з Федором списки. Та ні. Додали людей 15. Можемо ще. Смачно, їй Бог. Знайшли, але знаємо хто. Справді смачно. Луків. Старі не знають, кажуть, німецькі. Ну давай добавки ще. А той з божеволів. Бігає селом, кличе. Сини. Ага. Так. Зрозумів. Так. До побачення. Хлопці! Якого хреля стоїте? Обід стигне! Герасимчук! Ага. Що ага? Обід! Слухай, Беркуте, я от дивлюся на тебе, що ти і вдень, і вночі щось пишеш. А? Листи пишу, брате. Кому? Дівчині? Кому ти їх пишеш? Народові своєму пишу. Пропала моя наречена, та й з рідних нікого не лишилось. А чого? В 44-му, коли прийшло так зване визволення Криму червоними військами, на наступний день всіх до Сибіру вислали, а я воював. Відправили татар, вірмен, греків. Не дай Бог вам такого. Пишу я, тому що вірю, що хто-небудь колись прочитає оці листи. Брате, я тебе дуже прошу, якщо зі мною щось трапиться. А що ти таке кажеш, брат? Бережи їх, Беркуте. Добре? Домовились? Бережи. Ей! Зверни увагу. А? Зверни увагу за останній тиждень. Так. Чуєте, хлопці? Сталін до вас звертається. Амністію обіцяю. Складайте. Тихо.
А ну дай, подивлюся. Ти треба. Я тобі казав, не руш Лесю. Не послухав. А? Що мовчиш? Думаєш, на секретаря все можна. Придумували про життя таке, воно і таке. А воно... За тою стріляниною навіть і не побачиш того сонця, що зветься любов'ю. Я ж побачила. Ти? Ти ангел. У нас в гімназії був хлопець з Кремянця. Так от він добре латину знав, грецьку. Ввечері, коли ми збиралися всі, він перекладав і нам читав. Тоді ми ще видавали журнал. Та я розказував тобі. От. Запам'ятав я вірш такий. Богорівною, мені здається, по щастю людина, яка близько-близько перед тобою сидить. Твій осонений ніжністю слухає голос. І серібрний сміх. У мене при цьому одразу перестало битися серце. Лиш тебе я побачу. І вже не в силі мовити слово. А далі, далі? А далі забув. Ні, не згадаю. Хіба останні два рядки. Я їх повторюю про себе майже щодня як молитву. Але терпи, терпи, надто далеко все зайшло, надто далеко, за межу життя. Нашу закрив. Приїхав хтось? Вийшов з дворів. Я зараз людей покличу. Рятуйте! Люди добрі, допоможіть! Люди добрі, допоможіть! Люди добрі, допоможіть! Що ти що робиш? Люди добрі! Ти що робиш? Сука! Ура!
перший почав? Хто почав? А ось в чому діло. Ану, давай шуруй звідси, щоб я тебе більше не бачив. Буцімто ви такі кому-небудь потрібні. Баби не поділили. Ех! Півні. Подайте один одному руки, інакше відвезу на губу. Обох! Завтра, Марин, завтра. Ти мені ліпше скажи, хто той Берку. А, то ж татарин. Втік з армії і пристав до нас. Такий же мудрагель, як і ти. Тобі обов'язково треба їхати. А як же? Я й так вже спізнилась. Краща поштарка району. Всі ми так. Хочемо одне, а робимо зовсім інше. І ти? І я. Хочу вчитися в гімназії. Як згадаю, що я десь лекції, книжки, світло. Аж сльози на очі навертаються. Чого їм всім від нас треба? Кому всім? Ну всім. Совіти нас русифіцирують. Німці онімечують. Поляки нас додушували. Хіба ми не проти того воюємо? Якби що. Ех, Марині, Мариня. Нами воюють. Не розумію. Кого більше, той і перемагає. А зараз кого більше? Калік. Йти на смерть вони не вміють, не хочуть, та й не можуть. А ми можемо. Ой, Тимцю, ти ж дитина. Щасливо. Угу. Мариню, зачекай. Ви що, до села? Так, так. Пройдуся, роздивлюся. Може, комусь сподобаюсь. Ну що, вирішив йти? Так. Ну, будь обережним. Не бійтесь зі мною, чумак. Не в перший раз. Ну, добре. Сокіл, дивись. Килина. Килина! Почекай. Бач, які курви пішли тепер. Дає хто вийме. Спішиш до гарнізону? Там більше жеребців? Я тобі не кобила. Ну, скільком вже дала? Скільком хотіла. Не бався з вогнем. Що ти мене лякаєш? Хто ти такий? Що ти до них прив'язався? Вони ж герої, вони ж з німцями билися і тепер воюють, а ти втік з фронту. Всі ж знають, що ти в ямах ховаєшся, а тепер герой? Так. Біжи до гарнізону. Скажеш, ми тут. Може, і тобі заплатять. То їх робота. Ходи. Що тебе зустріла. Привіт. Добрий, добрий день. День. Добрий день. Добрий день. Добрий день. І вам тоже, будьмо. Надовго до нас? Пока не переловим всіх ваших.
А скажіть, будьте ласкаві, а оті об'яли, що про амністію, вони не брешуть? Не должны. А чого ж? А чого ж арешти не припиняються? Кончилися. Ну і що? Оті всі, що навчались в гімназіях, і студентів у Львові заарештують. Хто не був зв'язан з бандою, відпустять. А, відпустять. Куме, ходімте додому. Пішли. Бувайте здорові. А по що ж їх катують? І кого вони вже відпустили? Не поняв. То ти не розумієш по-нашому? Як? Кое-що розумію. А звідки сам? Є такий край, Алтай. Слыхав? Чув-чув. Алтайський край, далекий край. Туди багато наших вивозять. І наших теж. І ваших. А що ти тут, на цій землі робиш? Ми порядок хотим навести. З панами, бандами покончить. Щоб люди зажили, наконец, нормальною, щасливою життю. Не забувайте, що ми господарі на цій землі. От скажи мені, якщо б ми прийшли з автоматами та танками у ваш Алтайський край і почали вас вчити, як треба щасливо жити. Ви? Да вас би я гнал оттуда, як все время татар, французов, як немців гнали, господарі. От бачиш як. Запам'ятай та іншим передай, що наш нарід не можна перемогти. Нас можна тільки знищити. Та слушай. Мы немцев били, вот эту землю защищали. И мы тоже были. Не надо, знаем. А сейчас? Против кого сейчас вы воюете? Против своего народа воюете? За Вильну, Украину. Ну ладно, я для вас чужак. Ну посмотри у нас в гарнизоне, сколько там из ваших, из хохлов. Обдурень. Обдурень. Сколько вашего брата на нашей стороне, знаешь? Зрадники сами на вашей стороне. То мы знаем. Шесть часов Петра Першого Богдана обдурили. Тепер Європу дурите, то ви вмієте, вмієте. Я солдат. Мені приказано партії Сталіном, я буду очищати землю від таких, як ти. Вот такой тема ответ. Солдатська, значить, в тебе робота? Солдатська. Да, солдатська. Катівська. Сміливіше, Максимку. Слава Ісу. О, знову з'явились. Слава Ісу. Та навіки слава. Подайте Христа ради, дитині. Не дайте з голоду згинути. Ну як ти гадаєш, я заради дитини крамницю розпродати повинен, чи як? Ні, Боже, борони. Візьміть в мене ковтину, вона ще не треба, ради Бога, не роздягайся, не треба, не знімай. Ну прошу тебе, не для себе, звідки на прийшла? Дитині. Дайте шматочок хліба. Звідки прийшла, питаю? Не дайте з голоду. Ну, новесенька ще ковтина. Не треба, не знімай. Полтавщини. Полтавщини, з Харківщини, з Одещини. Що у вас там робиться, на? Дякую вам. А хай тебе вам як здоров'ячка звуч? Дай. Максимку, зачекай, Максимку. Дай тобі солодощі. Тримай. Дякую тобі, чоловіче добрий, дякую. Богові дякуйте. А колгосп що, не годує вас? Та хай він провалиться, він почав гноїти нас 33-го. Запишіться до нього, дізнаєтесь, що таке колгосп. О, бувайте здорові, ходімо, синку. Іди, хай воно провалиться таке життя. Ось воно ваше, щасливе майбутнє. Ти що, не віша на сумасшедше? Кіндрат! На двох налити? Да. Дякую. Іншим разом. Бувай здоров, якщо вдасться. Бувай. Ще зустрінемось. День добрий, пані. Припрошуємо. Приніс тобі зароблені злоті.
курво. Для запасу візьмеш 10 возів. Дорогу взагалі. Шуруй. Давай, давай. Герасимчук? Я. Ти куди? Сам знаєш, куди. Ой, гляди, я не хочу бути хрещеним батьком бабни. Ображаєш. Ну, давай. Тільки недовго. Добрий день, Калина. Ти що, здурів, людиш кругом? Оришко! Пані Оришко! Та де ж ви ховаєтеся? Оришко! Машин? Да нет. Нет, давай 7. Да, пусть будет резерв. Хорошо. С дальних сел будем брать машинами. К ночи можем не собрать. Сделаем. Никаких с ними церемоний не будет. Загоним вагоны, айда. Охрана везде надежно обеспечена. Да. Мне утром звонили, что схрон опять зубы показывает. Двух директоров школы убили, папа. Правда, я этим еще не занимался. А что заниматься? Убили, так убили. Нам жертвы пригодятся. Все идет по плану. Погоди, так что ж получается? Так надо. Директора лезли куда попало. В Киев письма писали. К ним все ходили. Теперь ходить не будут. Ну, а поп? Служил по-бандеровски. Это как же? Ну, по-украински. Какая разница? Боевиков прятал, церкви всех положили. Мне утром передали, что в колхоз стали заявы подавать. В знак протеста. Что здесь смешного? Автим. Автим, робіть, я знаю, це ваша справа. Для мене головне, аби швидше покінчити. Закончим, концов не найдут. Только ты не суйся, а то под белую медведицу ляжешь. Понял? Ну, давай. Наказ Народного комісаріату внутрішніх справ. В зв'язку з організацією націоналістичних банд на території західних районів України, Народний комісаріат внутрішніх справ постановляє депортувати Ковальську та Крюхомівну в райони Сибіру. Збирайся. А як же я? А ти хто такий? Я її чоловік. В списках такого немає. Чекай, та ти фотограф? Так, а що? Ти Гербер? Я Ковальський, Іван Ковальський. А я що проти, будь собі Ковальським. Поможи їй зібратися.
Може, залишимо їдну. Для кого? Досить прибувати! Нема перед ким! Спочинь! Сибір нікуди не пішли! Та годі, все з собою похапали! Не чіпай, кажу! Ти на мене вовком не дивися! Ти не знаєш, на чому бо можу без їхнього наніру обійтись! Оце ми во! Не багатство вони мої нищать, а державу кількома родами будовану! Чого вірячи вся? А навіть колгоспи висить і будете? Хіба кулерах свисне? Нічиє, воно залишається нічиєм. Зараз берете, бо ваш бандитський закон дозволяє. Та який то у вас закон? А потім почнете жарити і не одного, поки всі не станете пролетаріями. Та що ти мене з ними рівняєш? Бо за кого воював? За них? Воював. Уби ти молодший, ти б теж воював. Ніколи! Ми вернемося українцями з Сибіру ще міцнішим, ніж і нині. Явдошко, давай сорочку. Нащо тобі? Давай, сказав. Давай вишиванку. Куди пішов? Спалю. Все ага. Дощенту спалю! Ага. Нічого не залишу вам! Себе не спалить! Сука! Сарай посмотри, а я чердак проверю! Хорошо! Зачекай, донечко! Ну что там? Ни хрена никого нет! Подвал проверь! Хорошо! В зв'язку з активізацією націоналістичних банд на території західних районів України. Пилипе, господи, нащо? То що ж тут стало? А ви вроді не знаєте. Син ваш где? Я. Німці забрали в 42-му. Німці забрали в 42-му? Здесь шастай. Як шастай? Шастай? То як? То як? Насте! Димко наш живий! Димко, господи, ви не брешете! Ви не брешете, пане! То що нам робити, господи? Собираться, що? Продукти, теплі речі, все. Дякую тобі, матір Божа, що не дала їм пропасти! І тобі, Ісусе Христе, щоб ти зберіг мою кровиночку! Вася! Зачитався! Збирайся, говорю! Лейтенанте! У дворі босяків вбили бандита! За мною! Збирайся, быстрей, пошли! Ой, ой, побіровано! Та за що ж мене тебе? За що? Я ж тепер за мене вбила ця робота! Любий! Сучка, Есхрон, сучка, кажи, в Сибір поїдеш, забрати її! Есхрон! Не поїду, не поїду, я без нього! Люди, люди, що соромиться! Ой, не поїду, романтику! Не поїду, Бог вас покарає! Люди, допоможи! Ой, ой, Бог! Ваш,
Фотографії спалити чи з собою взяти? Де? Слава Україні. Героям слава. Де Тимко? Спить, ну далі. Тимку, Тимку, вставай. Що таке? Там твоїх батьків взяли. Куди? Повезуть до Сибіру. Звідки ти знаєш? Сама виділа. Там совіти понаїжджали, всіх беруть. Так про мене ж ніхто не знав. Я повинен іти. Куди? Анусій, нікуди ти не підеш. Що? Оришка тебе зрадила, а ти нас? Ой, що страшно робиться. Я? Та ви що? Звідти ще нікого не випускали. І тебе скрутять, і в район. А там вони мертвого змусять говорити. Та ну ти ж знаєш, я їх не боюся. Себе треба боятися. Себе, а не їх. То пекло, Тимку, пекло. Ще ніхто його не переміг. Ой-ой. Я мушу йти. Вони ж їх вб'ють. Всіх не переб'ють. Вони по області тисячі наших вивозять. І його сім'я в списках, і його. Так про них же всі знають, а про мене ніхто. Я з'явлюсь і все. Що все? Що все? Ще їм скажеш, що 2 роки в схоронах відсипався? Тато з мамою ні в чим не винні. А ми? Винні? Візьми себе в руки. Візьми себе в руки, які Тимку. Руки? На них же від завтра буде батьківська кров. Я так не можу. Тимко, Тимку, стій! Стій, кажу. Я прошу тебе, Марина, не йди. Марина, відійди. Це ж зрада. Відійди! Візьми автомат! Тимку! Стій! Я прошу тебе! Ти ж мусиш виконати наказ! Ти маєш ліквідувати Орлов! Чуєш? Тимку! Стій! Стій, брате! Я ж буду стріляти! Стій! Брат, я ж мушу! Стій! Я ж мушу. Тимко!
начальнику. Слухаю. Здравия желаю. Да, план выполнен. Выполнен. Куда они денутся? Что со мной? Со мной все в порядке. Все в порядке. Потом расскажу. Есть. Сволота, от сука. Сволота. Кто эта женщина? Почтальонка с Павловки. Скажите, чтобы смыли кровь. Эшелон. Эшелон отправляйте быстро. Есть. Немедленно отправляйте эшелон. Башку с себя. Да. Татку! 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 Сергей, ты? Что трапилось с тобой, Сергей? Что трапилось? Нічого зі мною не трапилось. Батько, скажи, той майор, який тільки що вийшов від тебе, він тебе послухається? Та ні, він мене не послухає. Що трапилось з тобою? Зі мною нічого не трапилось. Пам'ятаєш, я тобі розповідав про дівчину, як у нас забрали її сьогодні, Леся. Господи, сину, господи. Леся. Це та, в якої батько був? В якої брат ворог в банді? Так, але ж вона ні в чому не винна. Вони сім'я ворогів, розумієш? Вони мусять бути виселені звідси, ти розумієш? Батько, але ж... Тому що там кров, ти бачив на тротуарі? Оце зараз стріляли в твого батька. Батька твого стріляв. Я не хочу, щоб на цій землі проливалась кров і була на тротуарах, розумієш? Які ж вони вороги? Вони з німцями, з поляками воювали. І зараз воюють лише за свою свободу і незалежність. Замовкни! Яку незалежність? Все життя вони воювали один з одним, ти розумієш це? Це я тобі кажу як рядовий партії. І ти як комсомолець маєш знати, що якщо ворог не здається, його знищують, щоб нарешті на цій землі був спокій. Вони всі мають бути звиселені звідси. Все! Вибач, батько. Вибач. Тепер я все зрозумів. Це їх висилають з твого наказу. Вибач, батько. Вибач, будь ласка, вибач. Ні, Сергію, ні. Сергію, почекай. Почекай, сину. Yeah.
Давай! Давай, кепенты! Сержа! Не спустите! Это же моя жизнь, я сказал! Человек, спустите! Сержа, не спустите меня! Это же моя жизнь, я сказал! Не спустите! Не спустите! Не спустите! Куда прятаться? Господи! Господи! Не спустите! Прятаться! Товарищ майор! Товарищ майор! Вы же меня знаете! У меня вот видок твой! Хрен с ним, пускай едет. Собери это. Давай вагон вот. Вон вагон! Залазь! Закрывай! Взяй двери! Автомат, а каже же дыхит. Сам поехал. Ну что ты стоишь, отправляй, я сказал, отправляй! Быстро давай! Давайте, ребята. Ну, давай, помаленько.
А ну, тихо, тихо, тихо. Слухаю, товарищ секретарь. Операция прошла успешно. План выполнили. А вот, хлопцы гуляют. Що-що? Мені присвоєно капітана? Герасимчуку сержанта? Добре, передам. Герасимчук? Партія і уряд високо цінили нашу операцію. І тобі присвоєно звання сержанта. Вітаю. Дякую. Служу Радянському Союзу. Руки вгору. Вихід по одному. Давай, давай, курво, рухайся. А швидше, швидше. Ну що, хлопці, всі? Всі. Гаразд, добре. Ну давай швиденько, ну. Пішли, йди. Пішу. Руки вище. Що, голубсько, ізвоювався? Батюка. А ти? Руки! Іменем українського народу за зраду і москальсько-більшовицьку окупацію центральний провід присуджує вас до смертної кари. Мати це кубло! Ну що, попередила чоловіка? Де він? Я тебе питаю! Дитина, спить тихіше. Я вас прошу, не руште дитину. Я вас прошу, не руште дитину. Все обшукали, немає його. Добре. Ніде. Кінчай. Відспій. Я вас прошу, не руште дитину. Я вас обмагаю, не руште дитину. Не стріляйте! Ні! Ні! Не стріляйте! Ні! Ні!
За номер 0078-42, 44 рік, Москва. Наказую вислати в окремі краї Союзу РСР всіх українців, які проживали під владою німецьких окупантів. Виселення проводити тільки вночі і раптово, щоб не дати можливості сховатися тим, які могли б попередити членів сімей, що знаходяться в Червоній армії. Народний комісар внутрішніх справ Берія, зам народного комісару оборони Жуков. Ось так. Але українців врятувало тільки те, як сказав Хрущов на 20-му з'їзді партії, що не було їх чим вивезти.